Купуючи ігри на ПК, ми, як правило, не обмежуємо себе якимось одним магазином, наприклад, Steam. Особисто в мене є велика бібліотека на Epic Game Store та декілька ігор у GOG. Але придбавши Steam Deck за замовчуванням, на ньому мені доступна лише бібліотека ігор зі Steam. Тобто, щоб пограти в ті ігри, що я придбав не в Steam, мені потрібно знову їх купити в Steam. Чи не потрібно? Камон, це ж не Sony. Насправді цю проблему вже давно вирішено. І назва цьому рішенню Heroic Game Launcher. Це альтернативний лаунчер, чиє покликання качати ігри з GOG та EGS на вашу консоль, які надалі можна додати до Steam як сторонні програми. І докладну інструкцію, як це працює, я покажу вам в цьому відео. Перш ніж починати, слід перейти в режим робочого столу. Для цього натискаємо кнопку Steam та обираємо найнижчий пункт – «Живлення». Відкриється додаткове меню, в котрому слід обрати «Перейти до робочого столу». Консоль змінить режим роботи. В ньому чекаємо, доколи запрацює курсор. Після чого запускаємо програму Discover Software Center, ярлик якої буде в панелі швидкого доступу. В цій програмі обираємо розділ Applications, після чого клікаємо на строку пошуку. Комбінацією клавіш Steam X викликаємо екранну клавіатуру. У пошукову строку вписуємо слово «Heroic». У результатах пошуку з'явиться Heroic Game Launcher. Закриваємо екранну клавіатуру натиском кнопки Steam та натискаємо кнопку Install. Після завершення завантаження натискаємо на поле Heroic Game Launcher та натискаємо на кнопку Launch. При першому запуску можна обрати мову. У випадаючому списку є також українська. Після чого ми можемо увійти у Epic Games або GOG. Для цього натискаємо кнопку «Увійти» і обираємо зручний для вас спосіб авторизації. Після вдалої авторизації в меню зліва з'явиться пункт «Бібліотека». Перейшовши до нього, відкриється список ігор, які є в акаунті. Проте не спішіть їх встановлювати, особливо якщо ви використовуєте microSD-картку, оскільки для встановлення ігор на неї треба підготуватися. Для цього необхідно перейти в пункт «Налаштування» і змінити стандартний шлях встановлення. За замовчуванням він вказує на папку у внутрішній пам'яті. І щоб це змінити, відкриваємо Dolphin File Manager. В списку зліва в ньому знаходимо нашу microSD-картку. І створюємо на ній будь-яку папку, куди ми будемо встановлювати ігри. Своїй папці я дам назву Heroic. Після чого з верхньої строки копіюємо шлях до нашої microSD-картки. Знову запускаємо застосунок Discover. І шукаємо програму з назвою Flat Seal. У нашому випадку головна задача цієї програми – надавати доступ Heroic Game Launcher до microSD-карти. Для цього обираємо Heroic Game Launcher у списку програм і переходимо до розділу File System. Навпроти пункту As a File натискаємо на зображення папки з плюсом. З'явиться нове поле, на котре необхідно клікнути та визвати екранну клавіатуру. Якщо ви не забули скопіювати шлях до вашої microSD-картки, то в ній обираємо пункт «Вставити». І тут дуже важливий пункт – наприкінці шляху обов'язково видалити слеш. Якщо зліва зник помаранчевий знак оклику, ви все зробили вірно. Тепер цю програму можна закрити і ніколи про неї не згадувати. Знов повертаємося у Heroic Game Launcher і змінюємо шлях встановлення ігор на ту папку, яку ми створили на microSD-картці. І ось тепер вже можна встановлювати ігри. У якості прикладу я встановлю гру Metro 2033. Перш ніж встановлювати гру, дочекайтеся, доки з'явиться розмір завантаження і розмір встановлення. Після чого натискаємо знизу кнопку «Встановити». Переконайтеся, що шлях встановлення вірний. В моєму випадку це microSD-картка. Версію Wine знизу можна обрати будь-яку, то не має значення, тому що грати з цього лаунчеру ми не будемо. Далі нажимаємо кнопку «Встановити» і чекаємо, доки гра завантажиться. По завершенню завантаження кнопку «Грати» натискати не треба. Замість цього я раджу перейти в Dolphin Manager і знайти папку з грою, в якій шукаємо виконуючий .exe файл. Конкретно в грі Metro його знайти легко, так як він розташований у головній директорії і має назву Metro.exe.
Знаючи це, запускаємо десктопну версію Steam. І в ньому знизу зліва нажимаємо «Додати гру». Обираємо підпункт «Додати непов'язану зі Steam гру». У вікні, що відкрилося, нажимаємо «Огляд» і шукаємо директорію з нашою грою. Вона в мене встановлена на мікро-SD-картці, шлях до якої знаходиться у самому низу списка. Знаходимо папку гри і змінюємо тип відображення файлів, обираючи пункт «All files». Ця дія дозволяє побачити всі файли папки, у тому числі Metro.exe. Обираємо його і нажимаємо «Відкрити». У наступному вікні нажимаємо «Додати обрані програми». На цьому етапі вже можна повертатися до ігрового режиму консолі. Зробити це можна за допомогою ярлику на робочому столі. У ігровому режимі нажимаємо кнопку Steam і переходимо у бібліотеку. У цьому меню переходимо на вкладку «Застосунків та ігор не зі Steam» та знаходимо наш файл Metro.exe. Не спішіть його запускати. Перейдіть в налаштування і оберіть в меню пункт «Властивості». В підменю «Сумісність» активуємо пункт «Примусово використовувати спеціальні інструменти». І тут обираємо найсвіжішу версію Proton, що є у вас на консолі. До речі, Steam завжди гальмує, не даючи нам можливості завантажити останню версію Proton. Тому для цієї задачі я раджу використовувати окремий застосунок, про котрий я вже знімаю відео на моєму каналі. Якщо наразі воно готове, посилання буде ось тут. Тепер гра повністю готова до запуску. Нажимаємо кнопку «Грати». Локація трішки похмура, але все працює більш ніж відмінно. Гра видає стабільний фреймрейт у 45 кадрів, тому що я виставив таке обмеження. Проте при бажанні його можна збільшити і до 60. Але мені комфортно і так, тому що заряду батареї в такому випадку вистачає надовше. До речі, про обмеження герцовки я вже зняв окремий гайд, де в подробицях розповів про всі переваги цього режиму. Посилання ось тут. Незважаючи на те, що Steam Deck на момент виходу цього відео є далеко не в кожного, і достати її по адекватній ціні можна лише за попереднім замовленням, вона все одно класна, хоча б тільки тому, що це консоль з найдешевшими іграми серед конкурентів. Оскільки вона дає нам можливість запускати ігри для комп'ютеру, які, по-перше, дешевші, а по-друге, не обмежують нас якимось одним маркетплейсом. Тому особисто я вважаю Steam Deck вдалим придбанням і бажаю кожному моєму підписнику по такій консолі. Тому підписуйся і нехай твої мрії збуваються. А на сьогодні у мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.